В'ячеслав Сокур – майстер тролейбусного депо номер 3. Чоловік займався заміною електричних приладів у тролейбусі номер 3134 1989 року випуску. Замінили всю проводку фактично, реостатну частину, два двигуни, двигун компресора, блок управління, чимало. Кабіну там трошки переобладнали. Начальник вагоноремонтних майстерень комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Олександр Харін говорить, працівники підприємства робили таку реставрацію вперше. Ми повністю замінили елементи каркаса кузова, зовнішню обшивку, арки, ходову частини поміняли повністю, замінили пневмосистему, капітально відремонтували тяговий двигун, змінили інтер'єр салону. Ходову частину всю повністю замінили, передній міст, задній міст, центральний редуктор, карданний вал, практично все там стоїть нове, перебрали просто руками все. Тролейбус номер 3163, його пофарбували, замінили обшивку у салоні, пройшов обкатку і за декілька днів миколаївці побачать його у місті, говорить директор комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Володимир Євтушенко. Тролейбус номер 3134 має ще протестувати. На цю машину ми витратили 79 тисяч гривень з урахуванням салону, привели його до ладу, а на цю машину ми витратили 458 тисяч гривень. Це матеріали і зарплата людей. На цій машині повністю виконано капітальний ремонт. Звичайно, ще не так пофарбовано, як хотілося, не настільки колоритне. Проте ця машина зроблена руками працівників підприємства, і вона послужить ще років 10. Тобто експлуатація триватиме на 10 років більше. Начальник вагоноремонтних майстерень комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Олександр Харін говорить, після обкатки тролейбусу номер 3134 миколаївці його зможуть побачити на початку лютого. Тролейбус номер 3134 курсуватиме за 9-м маршрутом мікрорайон Північний залізничний вокзал. Тролейбус номер 3163 курсуватиме за 2-м маршрутом мікрорайон Намив залізничний вокзал. Олександр Грець, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.